У день голосування за виборами у Кривому Розі слідкували спостерігачі та аналітики громадянської мережі «Опора». Вранці вони озвучили результати перших спостережень. Збій, який був виявлений на цьому етапі, це те, що на 3,8% виборчих дільниць не вівся протокол ранкового засідання. Ну, очевидно, це порушення не може мати станом на зараз якоїсь, не можна розцінювати, що воно матиме суттєвий вплив в цілому на оцінку результатів виборів. Разом з тим, це є формальна норма закону, і вона не була виконана. Та пізніше спостерігачі «Опори» оприлюднили факти більш серйозних порушень. Наш спостерігач зафіксував, що заходили групи виборців одночасно, вийшов за межі приміщення для голосування, побачив, що відбувається підвіз, це мікроавтобуси, громадський транспорт, але тим не менше люди вийшли, виборці, приміщення для голосування зайшли, а автобуси їх чекали до повернення. Тобто ми можемо стверджувати на цьому етапі, що варто зосередити увагу, щоб не використовувалася жодна додаткова мотиваційні механізми для підвозу виборців або втручання в хід голосування або примусу. Основна проблема – це, власне, підвезення виборців. Щонайменше 12 таких випадків було зафіксовано, які є фактично задокументовані нашими спостерігачами. Ну, але їх більше і протягом вони далі продовжують фіксуватися. Експерти «Опори» відзначають набагато вищу активність криворізців порівняно з попередніми виборами. Вже станом на 12-ту годину середня явка по місту складала майже 24%. 25 жовтня на чергових місцевих виборах середня явка була 18,5%, отже зараз ми бачимо, що майже на 5% явка є вищою. 15 листопада 2015 року явка була 12,6%, отже ми бачимо, що майже вдвічі явка вища. Ближче до вечора в «Опорі» назвали ще декілька порушень виборчого процесу. Два випадки фотографування бюлетеня і один випадок фальсифікації виборчої документації і випадок є спроби виносу виборчого бюлетеня. Серед зафіксованих «Опорою» порушення на 524-й дільниці, де голова та інші члени комісії підписали протокол заздалегідь до початку вечірнього засідання. Це серйозне правопорушення кримінального характеру, яке може призвести до відповідальності до 5-7 років ув'язнення. На 546-й дільниці, де на дому мають право голосувати 19 осіб, мобільна група на виїзд взяла 66 бюлетенів. Щоправда, 55 потім повернули в первинному стані. На 702-й дільниці мешканець міста, що за даними правоохоронців був нетверезий, намагався винести бюлетень. Його повернули в приміщення для голосування і змусили використати за призначенням. Замах на злочин мав місце. Виніс виборчого бюлетеню – це також є кримінальне правопорушення. За даними поліції, станом на 17-ту годину було зареєстровано більше 30 заяв щодо порушення перебігу виборчого процесу. Найбільше інформації надійшло це по знаходженню на території міста бігбордів, як на думку заявників, зв'язані з виборчим процесом, які не повинні знаходитися на сьогоднішній день на території міста. Близько 10 інформацій зареєстровано про перевезення, підвезення виборців до виборчих дільниць. Це на території Центрального міського району, на території Саксаганського району та на території Довгинцівського району. Дана інформація зареєстрована, перевіряється, здійснюється збір необхідних матеріалів для прийняття процесуального рішення на теперішній час. На даному етапі первичний матеріал, який в нас є, ми маємо пояснення водіїв, надали нам копію договори, на основі чого вони здійснюються перевезення. Опрашуються очевидці цих всіх подій. Тобто матеріали збираються та будуть передані для прийняття процесуального рішення. Експерти «Опори» зауважують, що лише відсутність системних порушень дозволить визнати вибори в Кривому Розі легітимними.